Навесні Збройні сили України на переправах через річку Сіверський Донець знищили близько 500 російських військових та більше 80 одиниць важкої російської техніки. Але в цих боях росіяни загубили також купу техніки не важкої, але інформативної. У нас опинилися флешки з телефонів 3 російських військових. Про сім'ї цих злочинців та їх особистості ми говорили в попередньому відео. Посилання буде в описі. А в цьому відео поговоримо про більш серйозні речі – про минулі подвиги окупантів. На їхніх флешках майже немає відео та фото з України, але в автобіографії Дениса Пічугіна, яку він зберігав на телефоні, є одна цікава деталь. Він пише, що у 2016 році підписав контракт з військовою частиною, а у 2018 році нагороджений орденом за воїнську доблесть 2-ї степені. В автобіографії він не зазначає, за які такі заслуги отримав цю нагороду. Просто підписав контракт, а через 2 роки став орденоносцем. Дивно, правда? Коли ми відновили видалення з флешок файли, все стало на свої місця. Всі троє – і Денис Пічугін, і Азат Какишев, і Айдемір Оюн – брали участь у російській військовій інтервенції в Сирії, яка почалась у 2015 році. Садик! Салам! Охуєнно! Є причина, чому Денис Пічугін в своїй автобіографії приховав, що брав участь у російській військовій інтервенції в Сирії. І це зовсім не через скромність. Російська сторона з самого початку своєї участі у війні заперечувала наявність сухопутних військ на території Сирії. Никаких сухопутных войск там нет. И сухопутные операции российские военные там не ведут, сказал Дмитрий Песков журналистам в среду. Никаких сухопутных войск России в Сирии не было и нет, отметили в Министерстве обороны РФ. Режим Башара Асада теж заперечував присутність російських сухопутних військ на його території. Міністерство оборони Сирії запевняло, що росіяни лише підтримують урядові війська виключно з повітря. Сирийская армия отрицает, что наземные войска России участвуют в боевых действиях на ее стороне и заявляет, что Москва оказывает поддержку армии Башара Асада исключительно с воздуха. Коли почали з'являтись численні докази присутності сухопутних військ, офіційна Москва морозилась і заявляла, що це російські добровольці, які дуже переживають за долю сирійського народу. Все так, як і було на Донбасі. Саме тому Пічугін і не вказав в автобіографії свою участь в сирійській війні. Взагалі, після кожної благородної та визвольної війни її російські герої соромляться казати, що там були. Але що взагалі Росія робила в Сирії? Для початку треба хоча б в загальних рисах зрозуміти контекст найбільш заплутаної війни в сучасному світі. Все почалося в 2011 році, коли країнами Африки та Близького Сходу прокотилася так звана арабська весна – хвиля антиурядових протестів. Протести охопили Туніс, Єгипет, Ливан, Ємен, Марокко, Оман та ще низку країн. Почались протести і в Сирії. В найбільших містах країни люди вийшли на мирні протести проти президента Башара Асада з вимогою проведення демократичних реформ. Башар Асад – диктатор, який успадкував владу від свого батька Хафеза Асада. Як батько Хафез, так і його син Башар для контролю влади використовували тотальну цензуру, корупцію та тортури проти своїх опонентів. Спочатку протести в найбільших сирійських містах були мирні, але сирійський диктатор застосував проти мітингувальників силу. Влада створила загони таких собі тітушок, які нападали. Тобто вже почали стріляти, застосовувати вогнепальну зброю проти мирних демонстрацій. Після цього частина сирійської армії перейшла на сторону опозиції. Почалася громадянська війна. З часом кількість сторін в громадянській війні збільшувалась в геометричній прогресії, а конфлікт інтернаціоналізувався. Саудівська Аравія підтримала повстанців. Також до повстанців приєднались радикальні ісламістські угрупування. На північному сході країни взяли до рук зброю і сирійські курди. Диктатор Башар Асад почав стрімко втрачати контроль над територіями. Йому на допомогу прийшов союзник – Іран. Спочатку вони допомагали режиму технікою та інструкторами, а потім в Сирію вторглася Хезбола – воєнізоване ліванське угрупування, яке фінансує Іран. З 2013 року режим Асада почав активно використовувати хімічну зброю проти мирного населення та повстанців. З початку війни було зафіксовано майже 100 таких атак.
Наприклад, 21 серпня 2013 року в передмістя Дамаску було випущено від 8 до 12 ракет, наповнених зарином. В результаті атаки, за різними оцінками, від забороненого смертоносного газу постраждало від 300 до 1700 людей, серед яких значна кількість діти. Вранці надійшли повідомлення про атаки з застосуванням хімічної зброї в регіоні Гута в Сирії. За кілька годин було завантажено велику кількість відео, які демонструють жахливі сцени з лікарні на околицях Дамаска. Після серії жахливих атак з використанням хімічної зброї в конфлікт втрутилось США. Вони почали тренувати повстанців і постачати їм зброю та техніку для повалення режиму диктатора Асада. Але в 2014 році все змінилося. Від повстанців відкололася група радикальних ісламістів, які назвали себе ІДІЛ, та почали стрімко захоплювати території в центральній та західній частині Сирії. Здебільшого вони воювали проти своїх колишніх союзників – повстанців. Міжнародна коаліція переключилася з боротьби проти режиму Асада на боротьбу з ІДІЛ. Тоді у війну активно втрутилася ще й Туреччина та почала бомбити сирійських курдів. У турків з курдами конфлікт ще з 84-го року, і це взагалі окрема історія. А вже в 2015 році втрутилась в війну і Росія. Офіційна мета для боротьби з міжнародним тероризмом. Але в реальності Ключова мета була в тому, щоб зберегти режим Башара Асада. І другий, можливо, такий підсвідоме завдання – це було повернутися на Близький Схід. Тому що після 91-го року Росія практично втратила позиції на Близькому Сході. І це був такий унікальний шанс. для Росії це і справді унікальний шанс, бо в сирійській війні все не так однозначно. За ділом все зрозуміло. Сирійська опозиція неоднорідна і складається не тільки з поміркованих опозиціонерів, а й радикальних ісламістських угрупувань, які конфліктують між собою. Башар Асад – це злочинець, іранці зрозуміло, але з боку повстанців теж не було good guys, тобто не було хороших хлопців. Вони всі заплюмували себе та чи іншими звірствами, плюс була активна пропаганда, що там одні ісламісти, і росіяни цим скористалися. Скористалися наповну. Вони отримали в Сирії важливий стратегічний об'єкт – аеропорт імені Басіля Асада в місті Хмеймім. До війни він був цивільним, але в 2015 році росіяни зробили з нього військову базу. Звідси вони здійснювали авіанальоти на сирійські міста. Тільки в результаті російських авіаударів, за підрахунками різних міжнародних організацій, було вбито 10 тисяч мирних жителів. Російська армія в Сирії поводила себе як російська армія. Вони вщент знищували міста і вбивали мирне населення. Били не тільки по радикальним ісламістам, а й по поміркованій опозиції, щоб відновити контроль Башара Асада над країною. Сьогодні російські військові літаки знову вдарили по Сирії. Мішенню стали групи, пов'язані з Аль-Каїдою. Але під вогонь також потрапили помірковані сирійські повстанці, яких підтримує уряд США. Денис Пічугін, Азат Какишев та Айдемір Оюн навряд чи розбиралися в тонкощах складної громадянської війни в Сирії, але тим не менш поїхали туди вбивати і заробляти гроші. За допомогою відновлених фотографій з флешок ми спробуємо дослідити їхній бойовий шлях в країні, про яку до інтервенції Росії вони, скоріше за все, нічого не знали. Найбільше в Сирії фотографувався Денис Пічугін. Згідно з його автобіографією, на той час він був військовослужбовцем 35-ї мотострілецької бригади. Головна складність полягає в тому, що в Сирії йде війна з 2012 року, і фотографій великих сирійських міст у відкритих джерелах обмежена кількість, не кажучи вже про Google панорами. Їх там нема. Тож для ідентифікації місць нам знадобиться 4 головних інструменти: додаток Google Earth з супутниковими знімками, інтернет, логіка та вдача. Це перше фото зроблено Денисом у Сирії. З метаданих світлини можна дізнатись точну дату і час, коли була зроблена фотографія. 13 липня 2017 року о 16:05. Пічугін стоїть десь на узбережжі, а позаду видно гори. Через 20 хвилин він вже в плавках і готується пірнати в море. Тобто ці 2 знімки були зроблені в одному місці. Дивимось на мапу Сирії. Як бачимо, доступ до моря є тільки на заході країни. Але нам треба звузити територію пошуку, бо протяжність узбережжя 150 кілометрів. На фотографіях Пічугіна видно, що це гірська місцевість. Здебільшого гори є тільки на північному заході Сирії, в регіоні Латакія, там, де й розташовані головні російські військові бази. Тож починаємо пошуки у цьому регіоні та намагаємось знайти тут схожу бухту за допомогою додатку Google Earth.
Але як бачите, більшість узбережжя усіяна такими ж бухтами, і на фотографіях супутників всі вони майже однакові. Тож треба шукати інший шлях. Латакія – це туристичний регіон, і є ймовірність, що потрібна локація потрапила на знімки чи відео туристів. Спочатку переглядаємо фотографії в гуглі з сирійських пляжів. Схожих немає. Тож знову шукаємо інший шлях. Часто такі узбережжя туристи чи оператори знімають з дронів. Тож вбиваємо в пошуку на ютубі слова «Латакія», «дрон» і «пляж». І нам щастить. З коптера хтось зняв бухту, яка дуже схожа на бухту з фотографій Пічугіна. Це Аль-Самра, сирійський пляж на кордоні з Туреччиною. Порівнюємо світлину Дениса з фотографією цієї локації з інтернету. На щастя, світлин з цього пляжу багато. І так, це та сама локація. Тепер ми точно знаємо, що Денис знаходився в Латакії, на півночі Сирії. В той період в цьому регіоні точилися бої з силами повстанців, які контролювали частину сусідніх провінцій – Ідліб та Хаму. Через кілька днів після відпочинку на пляжі в Латакії він вже отримає перші гроші. Спочатку фотографує сирійські фунти, а потім долари. А далі знімає відео, як катається по зруйнованому вщент сирійському містечку. Сирійське місто Сальма з 2012 року було під контролем сирійської опозиції. За підтримки російської авіації урядові війська захопили його через 4 роки, в 2016-му. Хронометраж відео, яке зняв Денис Пічугін, 12 хвилин. І за ці 12 хвилин проїзду містечком Сальма важко знайти хоча б одну вцілілу будівлю. Але Денису подобається. Він їде та посміхається. На момент зйомки відео місто Сальма було умовним тилом. Тож Денис тут не затримався і 31 липня 2017 року вже знімає інше сирійське містечко на півночі Латакії, ще ближче до лінії фронту. З цього відосу стає зрозуміло, як російський військовий ставиться до сирійців, яких він приїхав захищати. Hello, хули ти прикриваєш гребень свій, підар єбаний. Місто, в якому Денис записав це відео, можна ідентифікувати завдяки дорожньому вказівнику, яке потрапило на відео. Наші арабомовні друзі допомогли нам перекласти напис. Тут написано «Лікарня Слінфа». Гуглимо це місто і бачимо на одному з відео площу, повз яку проїжджав Денис Пічугін. Це точно місто Слінфа. Тут Денис теж не затримався, і наступне відео знімає вже 10 серпня в гірській місцевості. Щоб знайти цю локацію, нам потрібно знайти хоча б мінімальну зачіпку. Переглядаємо відео ще раз. Денис на кілька секунд засвітив 3 величезні антени на горі. За допомогою додатку Google Earth ми шукаємо схожі в горах поблизу міста Слінфа. Знаходимо такі самі антени за 3 кілометри від міста. Це велика станція радіомовлення. Наступне відео знято через 20 хвилин. Денис Пічугін знову знімає гори, але тепер вже їде з цієї станції назад. Навіщо він заїжджав на цю станцію? Навряд чи російський військовий Денис Пічугін веде якусь програму на сирійському радіо. Hello, У відкритих джерелах ми знайшли новину 4-річної давнини. Місцеві ЗМІ повідомляють, що ця станція використовувалася як склад боєприпасів, і у 2018 році там стався потужний вибух. Вибух на складі зброї режиму Асада в Слінфі. Сильні вибухи пролунали сьогодні вранці в районі Слінфа у східній Латакії. Причини вибухів – детонація боєприпасів поблизу станції радіомовлення. Це вже безпосередньо лінія фронту. На тогочасних військових мапах видно, що за кілька кілометрів на північ і на схід були території, які контролюються повстанцями. На сході головною ціллю військових було місто Хан-Шейхун, а на півночі – велике місто Ідліб. По дорозі на Ідліб були оці укріпрайони повстанців, які це була гірська місцевість, і взяти штурмом їх дуже було важко там. І плюс там обмежена кількість доріг, тобто перехресть, які неможливо було оминути. Якраз там з червня місяця 17-го року це якраз інтенсивні бої за цей укріпрайон. долбят кіборги. Денис знімає, як сирійські військові під наглядом росіян стріляють з російської гаубиці М100Б. І росіяни не дуже задоволені роботою своїх сирійських колег. Пидоры, блядь. Долбоёба встанешь так нахуй с ними, ёбаный в рот. І ми змогли ідентифікувати точне місце, звідки вони здійснювали цей постріл. Під радіостанцією можна побачити окопані позиції сирійських військ. В програмі Google Earth є можливість подивитись архівні фото з супутників, які були зроблені в період, коли там знаходився Денис Пічугін і знімав це відео.
В кадр Дениса потрапили 3 гаубиці, які зверху прикриті тентами. На супутникових знімках видно, що під станцією знаходяться об'єкти дуже схожі на такі ж тенти. І вони розташовані в такому ж самому порядку, як і гаубиці на відео Пічугіна. Перша гаубиця трошки позаду, друга і третя знаходяться паралельно. Але на супутникових знімках не зрозуміло, що саме знаходиться під цими тентами. Для цього можна відмотати Google Earth в минуле і побачити ці гаубиці, поки їх не прикрили. Дула російських гаубиць М100Б направлені на позиції сирійської опозиції на півночі, які обороняли територію довкола міста Ідліб. В цей період активно точились бої за укріпрайони біля сирійського міста Кабані, яке контролювала сирійська опозиція. Там є фотографія Кабані, цього населеного пункту невеличкого, і можна побачити, що практично від цього населеного пункту нічого не лишилося. Тобто от якраз це тактика повного руйнування населеного пункту, і воно дуже схоже з тим, що роблять зараз росіяни тут. Звісно, ми не можемо точно сказати, куди саме впав цей конкретний снаряд. Але очевидно, що в цьому регіоні російські сухопутні війська, яких, за словами Москви, там не було, допомагали Асаду боротись проти повстанців. І перебували вони на лінії фронту мінімум кілька місяців. Вот так, короче, и живем. Це відео зняте Денисом Пічугіним на початку вересня 2017 року. На цих кадрах бачимо ще одне зруйноване сирійське поселення. Наступне відео Денис відзняв через місяць, в жовтні 2017 року. І знову бачимо зруйноване містечко, але вже по якому їде сирійська військова техніка. На ці 2 відео потрапив один і той самий будинок, знятий з іншого кута. Можна побачити таке ж вікно та дірки від куль на стінах, а також аналогічну будівлю навпроти, тож відео були зняті в одному населеному пункті. Тепер наше завдання зрозуміти, в якому конкретному місці Денис зняв ці 2 відео. Для цього проаналізуємо перше відео. В кадр потрапила стіна з написом арабською. Тут написано «Ресторан Міст». Але, на жаль, ніхто не залишав відгуки про це кафе і його немає в Google Мапі або на TripAdvisor. Тож ще раз переглядаємо відео і шукаємо інші зачіпки. Звертаємо увагу на ландшафт, а саме гори. Вони є з 2 сторін. Зліва гори високі і з великою кількістю рослинності, а з іншої сторони гори пустельні і набагато нижчі. Такий самий вид можна побачити з рівнини Аль-Кхаб. Вона знаходиться трошки східніше, за пару кілометрів від позицій сирійських військ, де до цього засвітився Денис Пічугін. За цю рівнину постійно точились запеклі бої, бо саме тут проходила лінія фронту. До початку війни тут знаходились десятки сіл. Зараз вони повністю зруйновані. Російські війська разом з військами Башара Асада знищували все на своєму шляху. Ідентифікувати конкретно це зруйноване поселення нам також допоможе Google Earth і 3D-знімки ландшафту. Проходимо вздовж рівнини і шукаємо таку ж верхівку гори, яка потрапила на відео Дениса. Ось вона. Далі передивляємось поселення, які розташовані навпроти цієї гори. Зверніть увагу на цю будівлю без даху. На відео Пічугіна теж є така ж будівля з точнісінько таким зруйнованим дахом. Біля будівлі таке ж перехрестя та схоже розташування будинків. І щоб у вас взагалі не було сумнівів, давайте порівняємо кущі зі знімків супутників та з відео Дениса Пічугіна. Кущ за зруйнованою будівлею, кущ навпроти, ще один кущ навпроти і кущ позаду на дорозі. Ну і ще одна деталь. Ресторан «Міст», який зняв Денис Пічугін, називається так, бо ця локація знаходиться просто біля мосту. Логічно. Назви цього поселення немає на жодній з мап. Воно повністю знищене. Від території, яку на той час контролювали повстанці, лише 2 кілометри. Урядові сирійські війська, і, як ми бачимо, російські військові, вели тут бойові дії для подальшого просування на схід, в одне з головних міст, яке контролювала опозиція – Хан-Шейхун. В квітні 17-го року проти повстанців, проти місцевого населення в Хан-Шейхуні була застосована хімічна зброя. Це трошки раніше, ніж з'явився наш персонаж, але от, припускаю, що якщо йому подібні брали участь в застосуванні хімічної зброї. Атака на Хан-Шейхун з застосуванням газу зарин стала причиною смерті щонайменше 74 людей. Від 300 до 600 осіб були поранені, 27 убитих дітей. Жертви вмирали жахливою смертю від удушення. Все, що пам'ятає 5-річний Ібрагім, це те, що він ліг спати в своєму костюмі спайдермена і прокинувся у кошмарі.
Тепер він в лікарняному ліжку. Поруч його бабуся та дідусь. Його батька, а також батька іншої дитини в цій палаті Тебіса, було знайдено мертвими. Вони стали жертвами токсичної хмари, яка вчора накрила його село. На Радбезі ООН США, Франція та Велика Британія запропонували ухвалити резолюцію, яка засуджує використання хімічної зброї режимом Асада. Але Росія наклала вето і назвала всі звинувачення фейковими. Подобные провокации, а я по-другому это назвать не могу, готовятся и в других регионах Сирии, в Скучной девочке. Але не тільки Денис Пічугін побував в безпосередній близькості до місць, де росіяни скоювали воєнні злочини. Своїми очима результат роботи росіян мав змогу побачити ще один російський військовий – Айдемір Оюн. Нагадаю, що він снайпер 35-ї окремої мотострілецької бригади. І, скоріш за все, він вижив в Україні. З флешки Айдеміра нам вдалося відновити не дуже багато фотографій з Сирії, але ми ідентифікували місце його перебування. Це зробити доволі просто. На одній зі світлин він позує біля класичного американського автомобілю «Шевроле». Місто, в якому знаходився Оюн, ми ідентифікували за допомогою номерів цієї автівки. Ці номери зареєстровані в Алеппо. На іншому знімку він позує біля мечеті Ібн Аббас в західній частині міста. За Алеппо точились бої з самого початку громадянської війни. Сирійські урядові війська контролювали західну частину міста, а опозиція – східну. У 2016 році за підтримки російської авіації, яка вщент розбомбила східну частину міста, урядові війська взяли місто під контроль. Звісно, публічно росіяни заявляли, що атакували тільки воєнні об'єкти. Але, як ми знаємо, воєнні об'єкти для росіян – це школи, житлові будинки та лікарні. Удари Об'єднаних повітряних сил Росії та Сирії часто невибіркові. Так, протягом ночі було знищено 2 лікарні. Обидві виведені з ладу. Під час бомбардування Алеппо росіяни та війська режиму Башара Асада використовували касетні та бочкові бомби з хлором. Тисячі людей були вбиті в Сирії бочковими бомбами. На цих кадрах успішний порятунок 2-місячної дитини після бомбардування Алеппо бочковими бомбами в липні. Всього тільки за офіційними даними під час бойових дій в Алеппо померло 50 тисяч людей. І все це заради того, щоб Айдемір Оюн з Туви з посмішкою сфотографувався біля вінтажної тачки в Сирії. Діти на сході Алеппо занадто юні, щоб пам'ятати життя до цього. Життя до бомбардувань з літаків їхніх будинків, лікарень, шкіл. Занадто юні, щоб зрозуміти, чому хтось усе це робить. Як хтось взагалі здатен на таке. Тільки один з цих 3 військових, судячи з даних, які зберігались у нього на телефоні, воював з іділом. Азат Какишев – теж військовослужбовець 35-ї окремої мотострілецької бригади, який, скоріше за все, пропав безвісти на переправі через Сіверський Донець. До вторгнення в Україну видали всі фото та відео з Сирії, та ми їх відновили, але без метаданих. Тож ми не знаємо точні дати, коли Азат робив ці фотографії. Але за допомогою цієї світлини ми можемо спробувати зрозуміти хоча б приблизний рік та місяць, коли він перебував в Сирії. Азат Какишев селфиться зі своїм побратимом на фоні літаків. Логічно, що якщо на фотографії є літаки, то скоріше за все фото зроблено на авіабазі. Відкриваємо мапу і шукаємо схоже місце на головній російській авіабазі в Сирії, в місті Хмеймім. Ми знайшли схожий майданчик. Таке ж розташування дерев, аналогічна розмітка на асфальті та будівля позаду. Це воно. На селфі Азата потрапили 3 бомбардувальники Су-24М і праворуч ніс винищувача Су-30. Також за спиною можна помітити 1 переносний ангар. На фотографіях супутника видно, що з 2018 року цих переносних ангарів на цьому майданчику стало 2. Тобто Какишев зробив цю фотографію до 2018 року. На щастя, в 2017 році супутник майже кожного місяця робив знімки цієї території. І кожного місяця розташування та моделі літаків змінювались. І тільки на одному фото в липні 2017 року видно такі самі літаки. 3 Су-24М ліворуч і 1 Су-30 праворуч. Все як на селфі Азата Какишева. Тому можемо припустити, що це селфі було зроблено в липні 2017 року. У Азата кілька фотографій з бази Хмеймім. Росіяни влаштовували там водні процедури та смажили шашлики. Далі кілька відео з гелікоптера. На цих кадрах можна побачити стародавні руїни та фортецю. Ця фортеця – замок Пальміри. Далі Азат пролітає повз зруйноване місто та наближається до російської військової бази в Пальмірі. На підльоті до місця висадки можна побачити окопані позиції росіян. Росія остаточно вибила іділ з Пальміри в 2017 році.
Проте ісламську державу на цій території замінила інша терористична організація – Росія. В липні 2017 року, саме тоді, коли Азат Какишев, ймовірно, знаходився в тому регіоні, з'явилось відео, як недалеко від Пальміри члени ПВК Вагнера катують та вбивають місцевого жителя. Відеозаписи, які були опубліковані у 2017 році, розкривають один із найбільш тривожних інцидентів війни в Сирії. Неозброєного чоловіка катують російськомовні чоловіки у військовій формі. На відео російські головорізи під пісню «Знімаю з плеч тяжелий автомат, стріляю в сина, потім стріляю в мать» забивають сирійця кувалдою, а потім відрізають саперним ножем голову. В фіналі підвішують обезголовлене тіло, обливають бензином та спалюють жертву. Ми зі зрозумілих причин не можемо показати вам це відео повністю. Після публікації цього відео жертву російських катів ідентифікували. Це не страшний терорист ІДІЛ, а звичайний сирієць Мухаммед Аль-Абдулла. На початку війни він поїхав з Сирії, але згодом повернувся на батьківщину, де майже одразу був мобілізований в резерв сирійської армії. Він звідти дезертував. Через це його і спіймали росіяни, катували і вбили. Звісно, ми не стверджуємо, що Денис Пічугін, Азат Какишев та Айдемір Оюн безпосередньо скоювали всі ці воєнні злочини на території Сирії. Але вони всі були в безпосередній близькості від місць, де російська армія за допомогою хаотичних обстрілів, касетних бомб залишила після себе тисячі трупів невинних людей. Через 5 років ці троє знову опинилися в чужій країні, де на них ніхто не чекає. Азат Какишев, Денис Пічугін та Айдемір Оюн – члени найбільшої в світі терористичної організації, яку багато хто донині вважає країною. Якщо вам сподобалось розслідування, у вас є чудова можливість закинути нам 3, 5, 10, 25, 50 чи навіть $100 на нашому Патреоні або задонатити кілька баксів на PayPal. Посилання будуть під відео. Дякуємо, що підтримуєте. Дякуємо, що тримаєтесь.